Перший крок є два, є чотири, і початок шахового турніру у Дніпрі покладено. 14-річний кандидат у майстри спорту України Ілля Лємешев грає білими. Він один із фаворитів змагань. Нещодавно хлопець став чемпіоном міських змагань і відчув смак перемоги. Настрій, звісно, вже побідити. Суперники серйозні достатньо. Перед цим я вже виграв турнір, хочеться ще виграти і виграти. У стилі гри юного спортсмена імпровізація і творчість, а натхнення до змагань приносять малювання, зізнається Ілля. До партії треба підготуватися, настроїтися. Там, наприклад, зайнятися любимим ділом. Моє любиме діло – це рисувати картини. Для 17-річного студенту ветеринарного факультету агроуніверситету Богдана Богомаза шахи – хобі. На турнірі юнак має 26-й особистий рейтинг і не претендує на перемогу. Втім, юнак запевняє, на кожного суперника у нього існує своя стратегія. Це дуже залежить від того, який суперник. От у вас може бути суперник з рейтингом 2000 або з рейтингом 1800. Якщо у мене, умовно, рейтинг 1900, ну, виходить, мені треба побіждати максимальних гравців ніж мене рейтингом. В такому випадку нічим мені з ними просто не вигідно. А гравці 2000 і вище, ну, з ними я можу зіграти нічу, допустим, зекономити сили. Партію звести не за 3 години, а за полчаса або за 10 хвилин. Шаховий турнір «Хід конем» зібрав 40 учасників за кваліфікацію не нижче першого розряду. Головна умова – за партію не більше 90 хвилин. В ході змагань гравці зіграють між собою за швейцарською системою. Переможці визначать за кількістю набраних очок. Тут, в цьому турнірі, на даному буде обсчет національного рейтингу, тому що є і міжнародний рейтинг обсчет. Ми вирішили цей турнір провести з обсчетом національного рейтингу, щоб підняти рівень ігри наших гравців. Змагання упродовж 9 днів. Учасники турніру мають можливість покращити свій національний рейтинг, а на призерів чекають медалі, кубки і грошові премії. Імена найкращих назвуть 11 серпня. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».